Говоримо із Максимом Рудиком. Він до нас доєднується просто зараз, боєць Легіону Свободи. Пане Максиме, доброго ранку. Бажаю здоров'я, студія. Доброго ранку, Україна. Отже, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на вашому напрямку? Ви представляєте Мар'їнський напрямок. Наскільки там нині змінюється ситуація, яка обстановка станом на зараз, як минула ніч? Так, ми з моїми побратимами з Легіону Свободи зараз знаходимося на Мар'їнському напрямку. Наразі, станом на зараз, окупанти регулярно сунуть на наші позиції, але добре тримують на горіхи. Також я вважаю, що в районі Красногорівки зараз взагалі може вирішитися доля всього Донецького напрямку, як і Мар'їнського, так і Авдіївського. Можливості там є не тільки у ворога, але і в нас також доволі непогані можливості. Зараз саме головне втримати це містечко, щоб потім далі розвивати свої успіхи. Як я бачу, зараз приймаються дуже оптимістичні і оптимальні рішення керівництвом, і тому буде все добре. Потрібно вірити в нас. Ми все зробимо для того, щоб відбити ворога. Ну, безумовно, Мар'їнський напрямок надважливий для окупантів, але якщо ми говоримо саме про їхні можливості там, тому що, знову ж таки, згадуючи Авдіївський напрямок, залишаються якраз активними вони і в артилерійській роботі, і застосовується авіація. Ось чи доречно порівнювати їхні сили, засоби на тому відтинку фронту, де перебуваєте ви, з іншими? Чи тут є якісь певні особливості, які мотивуються або рельєфом, або ж там комплектацією сил противника чи їхньою там механізованою компонентою? Поясніть. Дивіться, вони так само, як і на всіх напрямках, застосовують артилерію, і для прориву на прориву позицій наших використовують броню. Але їм воно вдається, тому що працюють як і наші дрони на скидах, і так само і працює влучно наша артилерія. Тобто ми тут даємо їм повний відсіч, і вони б'ються як знати, як риба об лід. Тобто нічого в них не виходить. Ну, до речі, днями багато уваги було, величезна увага була прикута якраз до згаданої вами Красногорівку, і ви зазначили, що це може бути таким вирішальним населеним пунктом. Ось яка ситуація зараз в Красногорівці станом на цю мить? Ми пам'ятаємо, що були серйозні бої, третя ОШБР там теж проводила операції. Наскільки зараз можна говорити, що Красногорівка, ну, буде таким собі одним з фортпостів саме на цьому напрямку? Дивіться, після третьої штурмової ситуація вирівнялася, тобто зараз позиції укріплені, і ми повністю, ситуація складна, але повністю під контролем. Ситуація складна, як і на всьому фронті, тобто, але всіма силами і методами ми зможемо втримати це місто. Та, пане Максиме, розкажіть, будь ласка, про ситуацію з тими самими укріпленнями. Ви говорите, що все гаразд, після Авдіївки дуже багато розмов почало ходити навколо того, що фортифікації, ну, не достатньо готові, оскільки доводилося відходити все далі і далі від Авдіївки нашим військам на Мар'їнському напрямку. Чи все гаразд із фортифікаціями, укріпленнями і позиціями для відходу на крайній випадок? Так, вони є, вони просто до... Як сказати, їх просто до приводять до кращого вигляду, що було зручніше вести бій. Так скажу, вибачте. Ну, ми розуміємо, що ви не можете наживо поділитися тією інформацією повною мірою, вочевидь, із безпекових питань. Але я б хотів би уточнити щодо якраз противника. Хто протистоїть саме, ну, зрозуміло, що російські окупанти, але які саме підрозділи, які саме війська. Тому що останнім часом десантно-штурмові війська намагаються застосовувати на Бахмутському напрямку біля Іванівського, Богданівки. Ось тут хто присутній? Зрозуміло, що у них багато якраз такі і мотострілецьких підрозділів. З ким доводиться воювати зараз ось безпосередньо на Мар'їнському напрямку? Тут присутні підрозділи так званого ополчення Донецька та Луганська. І я так розумію, що за ними стоять кадировці.
Чи фіксуєте ви підсилення ось тих підрозділів, які зараз є? І за рахунок чого? Це перекидання з інших напрямків, чи це якраз, можливо, відбуваються якісь ротації вже з території Російської Федерації? Якщо ви володієте інформацією. Я так думаю, їх просто підживлюють іншими з інших бригад, чи там дивізії, і так в них проводяться ротації. Тобто в них завжди є підсилення, тобто вони людей не рахують, вони людей просто кидають навіть без броні на обой і не забирають їх взагалі з місця бою. Угу. Після літакопаду такого масованого, який ми спостерігаємо вже 2 тижні поспіль, 15 літаків нашим повітряним силам вдалося збити російських. Що скажете ви стосовно ворожої авіації, наскільки вона активна і чи зменшилася кількість отих кабів, які ми буквально засіювали Авдіївку свого часу, як нині зараз на Мар'їнському напрямку? На Мар'їнському напрямку ще днів 3 тому були випадки застосування кабів, але зараз вони зменшились. Більшості випадків всі каби зараз летять на Авдіївський напрямок, наскільки я розумію і бачу. Угу. Окремо хотів поцікавитися, наскільки укомплектовані якраз такі росіяни, про що йдеться. Ну, там, номінально, як то кажуть, на папері у них може бути батальйон або бригада, але якщо подивитися реальну чисельність їхню, то це може бути там 70%, а то й 60%. Наскільки зараз ворог, ну, ось повноцінно, повнокровно може там воювати? Знову ж таки, багато говорили, що в росіян зараз, так би мовити, з'явилося відчинене вікно можливостей, яким вони намагаються користуватися. Ну, тут і політичні певною мірою причини в Російській Федерації, і певною мірою там брак якихось, точніше не якихось, а брак боєприпасів частково в української армії, і вони намагаються максимально витиснути. Як ви оцінюєте, наскільки у них є ось цього і особового складу достатньо, аби ще, ну, наступати найближчим часом? І скільки часу вони можуть це робити? Ось це вікно можливостей, наскільки для них зараз є доступним? Ну, як я бачу по їхніх діях в умовах бойових дій, вони людей не шкодують, тому я думаю, в них ресурси більше, ніж у нас, але якість у них доволі не така. У нас бійці краще підготовлені, і на рахунок БК у нас вистачає, але як кожному. Я як мінометник, тому мені б хотілося кинути ще більше туди по оркам, ніж я маю. Але то таке, БК вистачає, тому все окей, будемо їх бити.